Доброго вечора. Зичить вам інформаційна служба каналу ТТБ та я ведуча Наталя Михайлієва. Розпочинаємо випуск. І спочатку коротко про головне. 5,5 тисяч недоліків на дорогах Тернопільщини обласного значення виявили патрульні. У Тернополі до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом провели акцію «Експрес-аналіз». За зміни у фасаді будинку, які порушують цілісний архітектурний вигляд, передбачені штрафи. Виставка-конкурс «Національна іграшка руками дитини» об'єднала талановитих дітей з різних куточків області. Учасники АТО зі всієї області об'єдналися у єдину спілку учасників АТО Тернопілля. Створили її для досягнення законних та конституційних прав учасників бойових дій на території Тернопільської області. Відразу ж підписали меморандум про співпрацю між громадською спілкою об'єднання учасників АТО Тернопілля та головним територіальним управлінням юстиції у Тернопільській області. Таким чином бійцям та їхнім сім'ям забезпечить захист прав та свобод з юридичної сторони. Вирішуватимуть важливі та болючі питання, повідомляють на сайті облдержадміністрації. П'ять з половиною тисяч недоліків на дорогах Тернопільщини обласного значення виявили патрульні. В обласному центрі найбільша проблема з відсутністю дорожніх знаків. Однак тернопільські водії кажуть, найбільше їх хвилює якість доріг, бо суттєвого покращення вони не помічають. В області порівняно з минулим роком якість проїжджої частини покращилась, адже зробили ямковий ремонт на усіх міжнародних і національних дорогах. Обстеживши усі дороги державного значення, у патрульній поліції зробили висновок – ямковість зменшилася. Лише на окремих ділянках залишаються незначні вибоїни. У Тернополі ж патрульні зареєстрували незначну кількість пошкоджених і відсутніх дорожніх знаків. В місті, я кажу, досить значно ліквідована ямковість на центральних вулицях. Залишається встановити відсутніх близько 400 дорожніх знаків і 700 потребують заміни. За неналежне експлуатаційне утримання за порушення вимог, норм і стандартів ДСТУ передбачено адміністративну відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 1020 гривень. Патрульні зобов'язали працівників комунальних та дорожніх служб, які відповідають за дорожні знаки, встановити їх у найближчий час. Щодо стану доріг у місті, то Андрій Петрук зазначає, на центральних вулицях ямковість частково ліквідована. Та водії з цим не погоджуються, навпаки, обурюються. Біда! Чому, де саме? Та всюди біда. Розбиті колії. Страшно. Від фур. Тернопільській області, бо тільки в'їжджаєш з Львівської області, Тернопільського, починається страшна біда. І так, ну, всюди, особливо, ну, на Чортків, на Броди. Ще треба підремонтувати, особливо, як їхати на Березовицю. Там дуже багато ям, як заїжджати на вулицю Лесі Українки, на Березовицю їхати, то трохи дуже багато ям є, і взагалі неможливо нормально їхати. Та ями є, та трясе. Я не знаю, бажало би кращого. Пан Олег має 25 років водійського стажу. Часто доїжджає до Тернополя із Борщова. Скаржиться, після кількох поїздок такими дорогами доводиться ремонтувати автівку. Не хочу виражатися поганими словами. Просто нема про що говорити. Я сам з міста Борщів, надзвичайно. Щоб доїхати, ремонт машини потрібно робити щомісяця ходової. Траса, яка йде на Чернівці з Тернополя, в критичному стані. Ще одне питання, яким переймаються водії, чи готове місто і область до зими. У патрульній поліції перевірили стан снігоочисної техніки. Кажуть, місто на 90% готове до зимового періоду. В області ситуація дещо гірша. У районах техніка потребує капітального ремонту. Незначна кількість піскорозкидачів. Ще одна проблема – недостатня кількість паливно-мастильних матеріалів. Ці недоліки патрульні зафіксували, зібрану інформацію направлять у відповідні органи, аби ті ретельніше підготувались до зими. Юлія Валах, Юрій Багрій, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Посеред дороги в Тернополі на вулиці Шептицького загорілася маршрутка. Автобус курсував за маршрутом номер 2. За словами водія, зайнялася проводка. Чому, наразі невідомо. Із задимленого транспорту чоловік висадив всіх пасажирів і викликав пожежників, які одразу приїхали на місце події. Через випадок на вулиці утворився затор. Замкнула проводка. Просто могло статися, не знаю, десь може дріт перетерся, може, ну, не є відомо. Я зразу прийняв вправу, висадив людей, виключив масу. Ну, всі міри були прийняті. Бачите, він повністю не згорів.
Сьогодні до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що залізничний вокзал та автовокзал у Тернополі замінували. Інформацію поліцейські отримали після 15-ї години. На місця виїхали слідчо-оперативні групи, криміналісти, працівники служби надзвичайної ситуації, кінологи, бригади екстреної меддопомоги. Інформація про замінування не підтвердилася. Правоохоронці встановлюють, звідки телефонували невідомі і встановлюють особу. Обстеженням автовокзалу та ЖД вокзалу, працівниками поліції та вибухотехнічним відділом головного управління національної поліції в Тернопільській області вибухових пристроїв та вибухових предметів виявлено не було. Під час вжитих заходів проводилось евакування автовокзалу та ЖД вокзалу прилеглої території і не допускали пропуску автомобілів та людей на територію вокзалів. Всіх людей було евакуйовано. І весь процес огляду вокзалу тримав приблизно 40-45 хвилин. І орієнтовно через десь 15-50 було прийнято рішення про те, що вибухівки на вокзалі не було знайдено, і вокзал почав працювати в штатному режимі. За зміну в фасаді будинку, які порушують його цілісний архітектурний вигляд, передбачений штраф. Згідно з державними будівельними нормами, встановлювати балкони, лоджії та прибудови без дозволу органів місцевого самоврядування та управління архітектури заборонено. Чому людей, які змінюють вигляд будинку, не притягують до відповідальності? І до кого звертатися, якщо ваш сусід замість балкону збудував житлову кімнату, дізнавалася Богдана Сарабун. Чи не на кожній багатоповерхівці в Тернополі можна побачити добудови, самовільно встановлені балкони і вікна, які не відповідають загальному вигляду? А це порушення закону України про регулювання містобудівної діяльності. За це передбачені суттєві штрафи. Проте не всі мешканці знають, що за дії, не погоджені з органами місцевого самоврядування, передбачена адміністративна відповідальність. Повинен мати вигляд, який є, будемо казати, фасад і будинок, і загальна архітектура. Повинна бути якась гармонія, якийсь вигляд, хтось планував, будував. По-любому загальний вигляд повинен бути естетичний і відповідати якимось стандартам. Чи варто таких людей штрафувати? Це вже вирішувати владі, знаєте, при нашій зарішній економічній ситуації дуже важко про штрафи говорити. Але якесь покарання повинно, напевне, бути. Я собі так думаю. Чи їх штрафувати? Якщо самовільно, так. А чому? Бо тому, що то дуже небезпечно для життя навіть людей, прохожі, які проходять мимо. Це повинно бути погодження з обслуговуючою організацією, яка обслуговує. Фактично балкони для чого є? Балкони є лоджії, так? З балкона роблять лоджії. Але якщо лоджія фактично потім оподатковується, там збільшує метр квадрат, то все це робить обслуговуюча організація. Не знаю, чи варто штрафувати, але виглядає це не дуже красиво і портить загальну архітектуру. Враховуючи, чи зміниться загальний вигляд, щоб не було того маскараду такого. А якщо робити все згідно норм, то звичайно, що можна було би. У прес-службі міської ради кажуть, управління архітектури контролюючих функцій щодо таких забудов немає. Контроль покладений на управління ЖКГ та ОСББ. Міська ж рада розглядає лише скарги від тернополян, які вважають, що добудова, балкон чи лоджія зіпсували фасад багатоповерхівки. Лише тоді збирається відповідна комісія, яка може вжити заходів. А ось голова одного із тернопільських ОСББ стверджує, прав притягнути порушників до відповідальності не мають, а на попередження зважають не всі мешканці. Фактично має відбутися збори загальні, і протоколом зборів загальних має надано бути дозвіл даній особі провести даний вид робіт. Що я скажу по практиці, фактично таке не відбувається, бо немає ніякої відповідальності за дані види робіт. Щоб здійснити навіть будь-яку добудову, крім погодження співвласників, треба, щоб була земельна ділянка закріплена за ОСББ чи за даним мешканцем. Але, як показує практика, дуже багато добудов, які були здійснені в попередні роки, вони не закріплені за ОСББ, бо це пішла практика закріплення, десь, якщо не помиляюся, 3-4 роки тому. Тобто будь-які добудови, які ви бачите в Тернополі, це в 90% незаконні. Чи керівник ОСББ, чи керівник підприємця, який обслуговує житловий фонд, не вправі притягнути дану особу до відповідальності. Його обов'язки виключно полягають в тому, що він або дав попередження, або звернувся в архітектурно-будівельну інспекцію, адже вона наділена цими повноваженнями щодо контролю за житловим фондом міста Тернополя, за будь-якими діями, які відбуваються з будинками, чи розширення вікон, чи добудова. І вони вже виїжджають на місце, оглядають, складають протокол, притягають дану особу до відповідальності.
Отож, якщо ви стикнулися з тим, що мешканець багатоповерхівки самовільно змінює фасад будинку і незаконно встановлює балкон, лоджію чи змінює вікна, які не відповідають загальному проекту, пишіть скаргу в архітектурний відділ міської ради, Державну архітектурно-будівельну інспекцію і повідомляйте про порушення законодавства. Якщо вашу скаргу розглянуть і направлять до суду, на порушника чекає штраф, розмір якого залежить від масштабу прибудови чи балкону. Однак, за словами голови ОСББ Сергія Лупака, попри скарги у Тернополі досі не демонтували жодної незаконної прибудови. І як мені повідомляв керівник арбудконтролю, більше 60% всіх справ перебувають в правоохоронних органах, щоб визнати власника правопорушення, яке здійснюється в багатоквартирному будинку. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. В Україні офіційно зареєстровано понад 1 мільйон людей з цукровим діабетом. Втім, лікарі-ендокринологи переконані, хворих значно більше. Адже чимало людей навіть не здогадується про свій недуг. Аби виправити ситуацію, тернопільські медики провели акцію, де кожен охочий міг безкоштовно перевірити рівень цукру в крові та одразу ж отримати результат. У першій тернопільській комунальній поліклініці людно. Відвідувачі вистроїлися у чергу, аби здати аналіз на визначення рівня цукру в крові. Таку акцію провели, аби привернути увагу громадськості до цукрового діабету. У 4 лікувальні заклади Тернополя волонтери надали спеціальне обладнання – глюкометр та відповідні смужки, за допомогою яких результати люди отримують швидко та безболісно. Пані Світлана працює медсестрою, каже, що на цукровий діабет не хворіє, втім аналіз дала, аби перестрахуватися. Я не хворію на цукровий діабет і спадкового ризику у мене немає, але я вважаю, що здоровій людині потрібно час від часу перевірятися, аби у випадку чого вчасно запобігти хворобі чи розпочати раннє лікування. Тернополянка Ольга про акцію дізналася випадково, втім також вирішила перевіритися, каже, що результатом задоволена. Така акція, що є безплатна, це дуже добре. Раніше я на таке ніколи не перевірялася, бо в нас такого в сім'ї немає, я думала, що може щось, всяке може бути, може і щось виникнути, але наразі все добре, я задоволена. Долучилася до акції і наша знімальна група. Так, ми беремо скарифікатор нової ери, замінюємо одноразові голочки в нас, ми міняємо їх. І також беруться одноразові смужечки для кожного пацієнта окремо, вставляємо, це глюкометр, смужки вставляємо в глюкометр, воно обнулюється результати. Так, ну зовсім не боляче. Процедура займає трохи менше хвилини, і це насправді абсолютно не боляче. У вас результат 5,4. Ви вклалися в норму. Таку акцію проводять щороку протягом останніх 5 років. Захід безкоштовний. Медичні працівники кажуть, за цей час вдалося виявити чимало хворих і надати їм вчасну допомогу. Враховуючи те, що зараз Всесвітня організація охорони здоров'я в принципі визнала цукровий діабет поширення його епідемією, то треба приходити і робити такі обстеження, тому що якщо це виявлено на початкових стадіях, воно піддається лікуванню, піддається корекції. Лікарі кажуть, в майбутньому планують закупити глюкометри та спеціальні смужки, аби вони були в наявності у кожному медичному закладі Тернополя. Втім, поки що коштів на це немає. Наразі обладнання є лише у 4 амбулаторіях обласного центру. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Російський підприємець хоче за 960 тисяч гривень продати Ягільницький замок, що розташований у селі Нагір'янка Чортківського району. Така інформація шириться тернопільськими інтернет-виданнями. За даними сайтів, купівлею історичної пам'ятки цікавляться 4 осіб. Проте головний спеціаліст відділу культури та охорони культурної спадщини облдержадміністрації таку інформацію спростовує. Розповідає, що будівля була власністю російського тютюнового заводу до 2007 року. Зараз її законним власником є Чернівецька будівельна фірма, яка планує використовувати замок як туристичний об'єкт. Пеудаш
Ягельницького замку в Нагіянці відбувся ще у 2007 році. І аналогічна ситуація була в інтернеті ще в 2007 році. Чомусь через 10 років абсолютно та ж сама інформація з'являється зараз, коли там вже є законні власники, які викупили це приміщення і які ним володіють, мають відповідні на це документи. В цьому році завершено розроблення проєкту землеустрою, тому що без проєкту землеустрою, без кадастрового номера неможливо розпочинати будь-які проєктні роботи і пристосування замку. Львівські науковці їм розробили такі хороші рекомендації, як максимально можна використати історичну будівлю для туристично-рекреаційного комплексу. Сімнадцятого листопада у Тернополі проведуть акцію «Студентська доба». Проект у місті триває уже п'ятий рік поспіль. Протягом 24 годин студенти місцевих вишів виконуватимуть складні завдання, знаходитимуть шляхи вирішення актуальних проблем і змагатимуться за звання кращої університетської команди. Більше в сюжеті. Студенти тернопільських університетів уже готуються до мозкового штурму протягом доби, який чекає їх 17 листопада. Об 11 годині в Українському домі «Перемога» розпочнеться студентська доба. Особливістю цьогорічної акції буде те, що її учасники зможуть випробувати свої сили не лише у проектному менеджменті, а й в моніторингу та аналітиці. Традиційно першу частину нашого заходу ми проведемо для підготовки студентів. Тобто будуть тренери досвідчені, які їм розкажуть більше про проектний менеджмент, фандрайзинг, тімбілдинг. Також ми запросили Сергія Віталійовича Надала, щоб він допоміг розібратися студентам саме що таке самоврядування і як краще їм спілкуватися і співпрацювати з владою в реалізації своїх проєктів, своїх ідей та думок. За перші змагатимуться 5 команд, у кожній 8 учасників. Це будуть студенти тернопільських економічного, педагогічного, технічного та медичного університетів, а також Бучацького коледжу Подільського агротехнічного університету. Команда буде поділена на 2 групи, тобто по 4 особи, 4 з яких будуть брати участь у проектному менеджменті і 4 з яких у наступному напрямку. Також наша стилістика є дуже особливою, і кожна команда буде мати свою унікальну назву. І також впродовж цілого проекту їх буде супроводжувати певний талісман, який буде їхньою вдачею такою родзинкою. Цього разу до проекту планують залучити більше тренерів, ніж у попередні роки. Серед них будуть громадські діячі, політики та активісти, які працюють у громадському секторі, мають досвід в розробці та реалізації власних проєктів і до процесів державотворення часто залучають молодь. Наші тренери переконані, що саме молодь є рушієм в нашій країні і здатна змінити її на краще. Також студенти зможуть почерпнути інформацію про те, як зробити власний проект і знайти для цього максимум ресурсів та залучити і як правильно залучити ЗМІ, що вони розповіли про даний проект. Студентську добу проводять, аби молодь розуміла, що маючи ідею, можна реалізовувати себе, розвиватися і приносити користь суспільству, кажуть організатори. І додають, студентські роки – найкращий час для самореалізації, самоосвіти та для роботи в громадському секторі. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. На сайті міської ради тернополяни продовжують підписувати петицію проти розміщення пересувних цирків, зоопарків, звіринців та виставок із тваринами на території міста. Наразі вона зібрала 160 підписів із 300 необхідних для розгляду міськрадою. Зазначу, ще з квітня 2015 року в закон України про захист тварин від жорстокого поводження внесли зміни, якими забороняється використовувати тварин у пересувних цирках. Нагадаю, 10 листопада ми поцікавилися, чому, попри заборону законом у Тернопільській міській раді, все ж видають дозволи на розміщення пересувних цирків із тваринами, отримати пояснення нам не вдалося. У прес-службі міськради пообіцяли дати офіційну відповідь ще на початку цього тижня. Однак у коментарі знову ж таки відмовили. Голова прес-служби Мар'яна Зварич мотивувала це тим, що питання складне і потребує ретельного вивчення експертів. У
Початкові перепоховають майже 60 жертв Ягільницької трагедії. Чин поховання проходитиме 18-19 листопада. Першого дня відбудеться панахида. У соборі Петра і Павла в місті Чортків труни перебуватимуть протягом доби. Наступного дня розпочнеться чин похорону. Жертв трагедії поховають на центральному кладовищі міста. Нагадаю, у селі Ягільниця Чортківського району ще у жовтні знайшли масове захоронення українських патріотів – в'язнів Чортківської тюрми, яких 27 листопада 1942 року розстріляли німецькі окупанти. У Тернополі обирають найкращу національну іграшку. Свої роботи продемонстрували учні з усіх куточків області. Долучились навіть школярі з Одещини. Протягом 3 тижнів усі роботи будуть представлені на виставці у музеї національної іграшки. Ляльки-мотанки, орігамі, іграшки з рогози. Різноманіття виробів художніх ремесел представили учні Тернопільщини у музеї національної іграшки. Вперше свої сили у конкурсі випробовує 9-річна Іринка. Дівчинка вже рік займається у гуртку декоративного мистецтва. Сподівається, що її роботу справедливо оцінять. Ми з гуртками вирішили зробити такі зайчиків. Це нам дала ідею вчителька. Мені подобаються ті вироби, які зробили інакші. Третьокласниця Катя привезла на конкурс вазу і квіти з рогози. Каже, такий виріб робити доволі важко, адже кожна деталь потребує особливого вміння. Я не знала, що можна з рогози сплести отаку от вазу з квітками. Я б хотіла, щоб я більше відкрилась і знала, що ще можна сплести з рогози. Ляльку-мотанку на конкурс привіз 12-річний Влад. Вже 3 роки він займається у гуртку «Берегиня лялька-мотанка», що у Скалі-Подільській. Ця лялька так оберігає своїх дітей. Кожен вузлик ми замовляємо на добробут, на щастя, щоб от ляльки, і ще ми робимо їм посте або з хрестом лице, бо якби були очі, це так, як був би портал до нечисті. А цього зайця тернополянка Катруся змайструвала на уроці трудового навчання. Це перша серйозна робота школярки, але, сподівається, не остання. Мені сподобався сам процес її виготовлення, особливо, коли я її вже побачила, вау, яка вона гарна. Я дуже вірю, що в мене хоча б щось вийде, хоча б якась грамота, бо я дуже старалася. У Тернополі така виставка-конкурс відбувається вдруге. Ідея проведення належить народній майстрині Алі Шушкевич. Жінка з 2011 року робить ляльки-мотанки. Участь у конкурсах різного рівня і надихнула запровадити творчі змагання у рідному місті. У мене виникла така ідея, що треба показати ці роботи, які ніде не експонуються, які ніхто не бачить, але які робляться обов'язково, тому що і вчителі трудового навчання, і керівники гуртків, вони працюють з дітьми. Професійним поглядом оглядає дитячі роботи майстриня Уляна Джигринюк. Каже, рівень робіт приємно здивував, тому обирати найкращі буде досить складно. Це дуже важливо показувати саме дитячі роботи, тому що через дітей ми можемо продовжити свою справу. Це дуже чудово, що діти долучаються до робіт і хочуть це робити. Відмовити неможливо діткам, так? Тому люба робота хороша. І, можливо, зараз зароджується якийсь новий стиль в мистецтві. Переможців обиратимуть у 3 вікових номінаціях. Нагородження відбудеться через 3 тижні. До того усі охочі зможуть переглянути роботи маленьких майстрів у Тернопільському музеї національної іграшки. Безкоштовно. Юлія Валах, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. На цьому у мене все. Чекатиму на вас завтра у цій же студії, але вже зі свіжими новинами. До зустрічі.